Шановні колеги, шановні українці, починаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Цього тижня маємо багато новин щодо взаємодії з нашими союзниками і міжнародними партнерами, домовленості щодо підтримки для нашої держави. Серед найважливіших рішень Європейський Союз ухвалив рішення про скасування мит та обмежувальних заходів для української продукції. Майже половина нашого експорту йде до Європи, а тому це дуже потужний крок для підтримки української економіки. Ми вдячні за це. Польща, Литва, Німеччина, Болгарія, Румунія вже домовились і паралельно ведемо активні перемовини про використання портової інфраструктури цих країн для експорту української продукції. Палата представників Конгресу США схвалила законопроект про конфіскацію російських активів. Кошти, вилучені від їх продажу, підуть на підтримку та відновлення України. Також законодавці США підтримали законопроект про ленд-ліз для України. Це вдруге за всю світову історію. Знову для боротьби з агресором в Європі, знову для перемоги над диктатурою. Президент США Джо Байден запросив у Конгресу США додаткові 33 мільярда доларів для України. Впевнений, що цей запит знайде швидку позитивну відповідь в Конгресі. Після цього російську армію в Україні чекатиме ще більш вкрай неприємних сюрпризів, адже більша частина цієї допомоги – це сучасна зброя. Це лише короткий перелік того, що вдалося досягти на міжнародному фронті за цей тиждень. Це все наближає, звісно ж, нашу перемогу. Така потужна міжнародна підтримка щодня конвертується у ще більшу потужність нашої армії та стійкість нашої економіки. Щотижня приймаємо багато рішень, аби перезапустити економіку, забезпечити армію, підтримати наших людей, які найбільше цього потребують. Як завжди, перший ключовий пріоритет – це забезпечення нашої армії. Сьогодні на засіданні уряду виділяємо понад 119 мільярдів гривень Міністерству оборони. Зарплати, техніка, пальне, їжа, захист, зброя. Намагаємося максимально забезпечити наших бійців. Для таких самих потреб Міністерство внутрішніх справ виділяємо понад 28 мільярдів гривень. Наступний пріоритет – це економіка. В останній тиждень фіксуємо певні труднощі та проблеми з пальним. Основна причина знищення ворогом частини нашої інфраструктури, в тому числі зупинка Кременчуцького нафтопереробного заводу. Міністерство економіки та Міністерство енергетики проводять постійні консультації з паливопостачальними компаніями, аби цю проблему вирішити. Сьогодні приймаємо зміни до державного регулювання цін на нафтопродукти, які дозволять протягом 7 днів вирішити питання дефіциту пального на автозаправних станціях. Попрошу профільних міністрів детально прокомунікувати це рішення із суспільством. Наступне. Сьогодні затвердимо конкретний план забезпечення продовольчої безпеки України. Цей план передбачає продовження програми безкоштовної роздачі продуктових наборів. Також врахована державна підтримка аграріїв у рамках програми 5-7-9. Аграрний сектор уже отримав кредитів на суму близько 15 мільярдів гривень. Ще один важливий пункт – це заходи зі стимулювання переробки аграрної продукції в нашій державі. Запуск програми кредитування під 0% допоміг не лише аграріям, але і багатьом іншим бізнесам перезапустити свою роботу. І сьогодні ми розширюємо програму, зокрема, на підприємства у сферах пасажирських та вантажних перевезень. Крім цього, державна програма фінансового лізингу тепер буде мати такі самі умови, як і 5-7-9, тобто максимально доступний лізинг. Все це потрібно, аби люди та бізнес продовжували працювати. Далі. Стабільна робота енергетичного сектору. Сьогодні приймаємо рішення про те, що ціни на газ для людей залишаються без змін. Жодного підвищення до 8 гривень за куб, як і було. Також пільгова ціна буде діяти для підприємств, які виконують життєво важливі функції для забезпечення обороноздатності держави. Окремим рішенням уряд рекомендує місцевим органам влади і комунальним підприємствам на час дії воєнного стану та надзвичайного стану в Україні не підвищувати тарифи на комунальні послуги. Тарифи для людей не мають зростати. Але ми також закликаємо
українців продовжувати платити за комунальні послуги, аби у підприємств була можливість здійснювати ремонти та платити заробітні плати працівникам. Маємо декілька важливих рішень сьогодні в соціальній сфері. Продовжуються програми підтримки вимушених переселенців, їм уже перераховано понад 2,6 мільярда гривень виплат. Окреме питання – житло. Уряд сьогодні затвердить документ, який визначатиме, яким родинам із числа переселенців буде надаватись житло в першу чергу. Це багатодітні родини, вагітні жінки, сім'ї з дітьми, люди, які втратили працездатність, пенсіонери. Держава буде викуповувати житло для тимчасового проживання таких родин. Також будемо ремонтувати об'єкти житлового фонду, аби там розселяти людей. У дії українці зареєстрували вже близько 100 тисяч заяв на відшкодування зруйнованого майна. І після перемоги ми все відбудуємо без сумніву. Сьогодні розширимо такі можливості на юридичних осіб. Вже найближчим часом вони також зможуть подавати заявки в дії, аби уряд почав формувати детальний реєстр пошкодженого та знищеного майна не лише людей, фізичних осіб, але і підприємств юридичних осіб. І наостанок. На кордоні з Румунією відкриваємо два нові пункти пропуску «Дяківці» і «Красноїльськ». Це допоможе додатково розвантажити рух через кордон. Крім того, Україна веде перемовини з нашими європейськими сусідами, аби запустити спільні пункти пропуску та спільно проводити митний контроль, що ще більше прискорить процес проходження митниці. Продовжуємо працювати на нашу перемогу. Віримо у Збройні Сили України. Слава Україні!